Сьогоднішній день видався багатим на музичні новинки. Брітні Спірс представила довгоочікувану дуетну роботу «Стінаше» «Сламби Паті». І кліп буде. До речі, дуже скоро, за 2 дні. Нікі Мінаш випустила нову пісню «Black Barbies», а Джиїзі представив новий кліп. Уже за мить оцінимо нову роботу виконавця. А потім дізнаємось, як Джастін Бібер розслабляється після своїх концертів. G-Eazy користується шаленою популярністю у представниць шоу-бізнесу. Вони з Бібі Рексою записали дует, потім роботу «Me, Myself and I». Ще й відеорядом підкріпили. Естафету у Рекси підхопила Брітні Спірс. Їхній трек «Make Me» також не лишився без кліпу. Ця робота увійшла до студійника поп-принцеси. Настав час G-Eazy про власну творчість подбати. Його останній на сьогоднішній день альбом «When It's Dark Out» вийшов минулого року. Композиція «Me, Myself and I», до речі, з нього. А сьогодні артист представив ролик на ще одну пісню з лонгплея «Some Kind of Drug». Кліп вийшов доволі відвертим. Шестеро запальних красунь цьому посприяли. Джастін Бібер і його фанати – це окрема тема. Останнім часом тільки й мови, що про чергову перепалку музиканта із прихильниками. В основному скандали відбуваються прямо на сцені, бо «Meet and Greet» Джастін скасував. Утім, шанс побути із кумиром на відстані руки, може навіть ближче, у дівчат є. Наприклад, після недавнього концерту у Празі Бібер відправився до бару, звідки вийшов у супроводі 6 фанаток. За даними деяких видань, їх було 8. Артист запросив дівчат до свого готельного номеру на приватну вечірку, і ті погодились, навіть не підозрюючи, у що це виліться. Після оприлюднення цієї інформації на дівчат накинулись інші прихильниці із погрозами та вимагаючи пояснень. Але оскільки кожна із 6 чи 8 підписала договір про нерозголошення, усі мають тримати язика за зубами і не говорити про те, що відбувалось за зачиненими дверима.